Троїцький собор з власності релігійної громади УПЦ Московського патріархату до власності територіальних громад і сіл Сумської області. Такий проєкт рішення розглянули на сесії обласної ради. У результаті 21 голос «за» із 48 присутніх депутатів. Попри прохання від деяких депутатів надати їм слово, голосування провели без обговорення. Порушуйте закон. Ініціатори запропонували винести на розгляд аналогічний проєкт рішення, зокрема, внести зміни до свого ж рішення від 2007 року і замінити Троїцьку релігійну громаду Сумської єпархії УПЦ на ПЦУ. Ми зареєстрували проєкт рішення Медуниця, Ісмаїлов і Войтенка про передачу Троїцького собору в обласну власність. Я нещодавно слухав владику Євлогія, так званого владику. 45 хвилин його проповідь недільну в записі, де він поплюжив президента, іронізував над ним. Проте цей проєкт рішення також не набрав достатньо голосів депутатів. На жаль, це рішення не було підтримано більшістю депутатів, тому це мене особисто обурює і не розумію, на якому боці наші обласні депутати. У свою чергу в управлінні правового забезпечення пояснили, вносити зміни до свого рішення не можуть, оскільки для цього не мають законних підстав. Змінити такі правовідносини можна тільки, якщо ця сторона, в якої настали правові наслідки, сама про це просить. До нас не зверталась Троїцька релігійна громада. Це заборонено органами місцевого самоврядування, бо це суперечить сталості правовідносин. Таким чином, Троїцький собор лишається у власності релігійної громади УПЦ Московського патріархату. Новини СТС. П'ятнадцять років за ґратами отримав агент ФСБ, який у перші дні повномасштабного вторгнення Росії на власному авто допомагав провести колону ворожої техніки з Сумщини до околиць Києва. Загалом 128 одиниць. За даними слідства, ворожим поплічником виявився місцевий житель, якого російська спецслужба завербувала напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Серед основних його завдань було забезпечення навігації військових колон агресора по найкоротших шляхах до Києва. СБУ затримала зрадника у серпні 2022 року у ході спецоперації. Його визнали винним у державній зраді. Когда мы пришли с рынка, она в мокром лежала, мокрая лежала, потому что натекло с люстры сюда на кровать, и она не могла встать, у нее слабость была. 93-річна мати сумчанки Тетяни живе на четвертому поверсі п'ятиповерхівки в центрі Сум. Уже близько 5 років, розповідають мешканці будинку, їх затоплює, коли йдуть дощі. Причина цього – дах з дірками. Коли у вересні прийшла злива, квартира залишилася без електроенергії, розповідає Тетяна. Як загорілась в щиток тут, прямо іскри йшли. Прийшов этот мастер, говорить, ну що, тут закоротило, тому що залило. От тут вже ж проводка пішла. Криша знаходиться в ужасному стані. У мене квартира 43-я на 5-му етажі. В спальні тече повністю, тобто мокра вся стіна. Тече з потолка, в прямому сенсі капає на кровать. Приходиться приміняти там якісь, ставити місочки. Цією драбиною мешканці після дощу підіймаються на дах, щоб вилити воду з наповнених ємностей. На криші також над квартирою стоїть дві великі ванночки, які ми вимушені самі, тобто жителі квартири, лазити і сливати цю воду. У деяких квартирах на стінах росте мох та грибок, розбухає паркет та відклеюються шпалери, тому жити там неможливо, говорять сумчани. Майже щодня мешканці телефонують до обслуговуючої організації, щоб нагадати про проблему. Вже кілька разів звертались в ЖЕК, звісно, по цій проблемі. Все время нас, грубо говоря, кормят завтраками, обещают там каждые через две недели, там через три недели. У нас 64-го года дом, и он ни разу у нас не было ни поточного ремонту, ни капитального ремонту ни разу не было в доме. Крыша находится в плачевном состоянии, потому что и поэтому нельзя сделать поточный ремонт. Туда нельзя мастерам залазить. Не можем капитальный ремонт сделать, потому что денег грошей нема.
Мешканці зверталися до департаменту інфраструктури. 2 листопада отримали відповідь. Обслуговуюча організація намагається знайти підрядників, які зроблять поточний ремонт аварійних ділянок даху. В той час, як у цьому ж листі зазначили, дах потребує саме капітального ремонту. Когда мы были на приеме в ЖЭКе, нам они сказали, что они не могут найти подрядную организацию и вообще предложили нам самим этим заняться, искать нам самим подрядную организацию, которая могла бы нам сделать поточный ремонт, хотя бы вот эти вот самые проблемные участки. Частину коштів на поточний ремонт мешканці будинку вже зібрали власними силами, але повністю покрити вартість робіт не зможуть. Новини СТС. У Сумах на вулиці Ковпака поліцейські зупинили водія за порушення комендантської години. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння, однак відмовився проходити огляд. Чесно, я пиво пив. Я бачу. Ну так давайте подуємо тоді в драгер. Ну не буде. Ну поїхали тоді в... Ну зачем? Ну якщо ви знаєте, якщо ви ж бачите, що я посипив. Проходити огляд на місці зупинки чи закладі охорони здоров'я даний громадянин категорично відмовився. Надалі чоловік почав доводити поліцейським, що він взагалі не керував автомобілем. Однак всі його дії фіксували нагрудні бодікамери патрульних поліцейських. Ви керували транспортним засобом і в установленому законом порядку відмовились від проходження. Так я ж не керував. Водія відсторонили від керування. Конотопські правоохоронці викрили 18-річного хлопця, який збував психотропні речовини, розкладаючи так звані закладки. В ході огляду слідчі виявили психотропну речовину, привіпір та пристрій для її вживання. Це виявлено, правоохоронці вивчили. Крім того, у юнака виявили і інші правопорушення. Так, у вересні 2023 року завмисник схиляв до вживання наркотичної речовини неповнолітньому мешканку Конотопського району. А наприкінці жовтня незаконно проник до одного з будинків, але був виявлений господарем житла. Реєстратура Сумської обласної лікарні – візитівка лікувального закладу. Лише кілька днів тут приймають відвідувачів на новій локації. Реєстратура переїхала з 2-го поверху поліклініки на 1-й. Я була раніше, ну це вже давно було. А це вже вирішила сюди ще приїхати, щоб це, поспілкуватися з окулістом, і що там він мені припише, що як, окуляри треба. Ще в 2017 році частина стаціонарних відділень Сумської обласної клінічної лікарні і в тому числі консультативна поліклініка переїхали з вулиці Троїцької в корпуси на території медичного містечка, розповідає завідувачка поліклініки. Але на той час ділили приміщення з обласним діагностичним центром, тож у реєстратурі з численними відвідувачами було дуже тісно. Обласна консультативна поліклініка обслуговує 600-650 пацієнтів за зміну, тобто це щоденно. Записатись до лікарів наших, а їх 30 спеціальностей, була ініціатива нашого директора зробити надсучасну реєстратуру, IP-телефонію. Система телекомунікаційного зв'язку, програмне забезпечення. Людина з будь-якої точки області може записатись на прийом онлайн через систему Хелсі в своєму телефоні, через сайт лікарні або платформу НСЗУ. Для запису на прийом діють 5 телефонних ліній, а особисто звернувшись до реєстратури, відвідувач отримає електронний талон. Далі електронна система супроводжує пацієнта від реєстратури до кабінету лікаря-спеціаліста. Табло покаже, що це його черга. Інформатор по гучномовцю об'явить, що даного пацієнта чекає лікар в такому-то кабінеті. В обласній лікарні з великою кількістю звернень продумали, як уникнути тривалого очікування людей під кабінетами та не перевантажувати самих лікарів. Якщо зараз запит на консультації невролога дуже високий, ми відкрили ще одну посаду. У нас 3 кабінети ендокринолога. Якщо ми бачимо, що запит збільшується того чи іншого спеціаліста, ми додаємо. Оснащення, меблі, сучасний і комфортний простір в холі поліклініки. На все пішло 1,5 місяці часу і майже 2 мільйони гривень. Ми шукали по Україні, я вам скажу офіційно, програми поліклініка ось в такому форматі, з IP-зв'язком, з оцими усими якби технічними можливостями, її немає. 1,9 мільйона, оце все коштує. З обласної ради ми отримали 500 тисяч. Сумська обласна клінічна лікарня – медичний заклад найвищого надкластерного рівня в Сумській області. Розвиток цієї лікарні – це колосальна праця всього колективу, говорить керівник обласного депутатського корпусу. У кожному закладі повинні бути професіонали. Професіоналом йому треба. Він усю життя попрацював, ви бачите, і відношення людей, так
як голова обласної ради, дякую його за роботу. Висока оцінка роботі колективу і від керівника профільної депутатської комісії Сумської обласної ради. Вислів, що стіни лікують, це про те, що успіх медикаментозного лікування на 30-40% підсилюючи комфортні умови перебування людини в медичному закладі. Ці умови тут ми бачимо, що створюються. Благодаря ентузіазмам, благодаря професіоналізмам, благодаря опиту руководителю Володимира Васильовичу Гороху і його колективу. Люди підходять, записуються онлайн, не стоять в чергах, і це зручно. І це дійсно завдяки і колективу, і обласній раді разом із самим головним, це зроблено для якісних послуг надання наших мешканців. В Сумській обласній клінічній лікарні подбали про безпеку відвідувачів. У разі повітряної тривоги громадяни та медичний персонал поліклініки можуть перейти в укриття. Новини СТС.